На урочистості з нагоди Дня державного прапора та Дня незалежності України на Тернопільщину з'їхалося чимало гостей. Серед них – учасники всеукраїнського фольклорно-етнографічного свята «Фолькфест» у Тернополі, розповідає Оксана Павлишина. Першими прибули делегації з Луганська, Донецька, Кіровоградщини. Гостей радо зустрічали голова облдержадміністрації Степан Барна, начальник департаменту культури, релігій та національностей облдержадміністрації Григорій Шергей, представники засобів масової інформації та інші. В ці дні, наприклад, Дня Незалежності, Дня Прапора, ми будемо мати можливість об'єднати всю Україну, незалежно від того, хто де знаходиться, чи в Донецьку, чи в Луганську, чи в Львові, чи в Херсоні, чи в Києві. Всі ми будемо тут, разом ми будемо говорити про те, що ми єдина Україна, що нас не поділять ні армії, нас не поділять ні вороги, нас не поділить ніхто. Ми сьогодні покликані об'єднати нашу культуру, показати, яка культура українського народу є колоритна, що між нами немає різниці в спілкуванні, що ми є одною нацією і одним народом. Цей захід буде присвячений нашим захисникам, учасникам антитерористичної операції і спрямований на те, щоб їх підтримати в їхній далекій боротьбі в захисті нашої вітчизни. Оце і є головна ідея нашого заходу. Я сподіваюся, що якраз цей захід дасть можливість, навпаки, підкріпити, зміцнити всіх тих, хто сьогодні стоїть в обороні нашої держави. У святі беруть участь 20 колективів із 22 областей України, ну і всі колективи з наших районів. Це і колективи із Черкащини, з Кіровоградщини. От, наприклад, колектив «Ексампея» – це дуже цікавий колектив, який виконує українські народні пісні у сучасному виконанні з електроскрипкою, електрогітарами і так далі. Це колектив із Київщини, з самого Києва, де досить поважного віку учасники і учасниці, які знають такі пісні, яких, напевно, і ми не знаємо тут, на Західній Україні. В Тернополі ми вперше, але ми дуже очікували цієї зустрічі, дуже хвилюємося і бажаємо на великому такому, на гарному рівні представити нашу Луганщину. На певній частині Луганщини тривають бойові дії, це дуже сумно, дуже прикро. Але ми тримаємося, ми впевнені, що Україна переможе, і у нас запанує воля і мир. До Тернопільщини вперше. Взагалі, ми почали свою діяльність в центральному регіоні, і тому репертуар, пісні більше з центрального регіону – це Полтавська, Черкаська, Кіровоградська область. Ну, це перший наш такий виїзд на Західну Україну, ну і ми раді, що ми тут. Ще, мабуть, на початку весни ми приїздили від Української церкви збирати кошти бійцям в АТО, тому що ми опікуємося 92-ю бригадою, відремонтовували на БТРи. Це так складно, мабуть, для жінки, але мотори для БТРів. Їх доставляли на Полтаву, і ми ці кошти заробляли на вашій землі, дякуючи вашим людям, прихильникам і поклонникам української народної пісні, які, можливо, хтось останню копійку віддав для того, щоб ми всі разом, всі гуртом допомагали хлопцям на Сході. Звичайно, пісня, вона завжди веде, ми з піснею народжуємося, пісня супроводжує нас все життя. Ми вперше на Тернопільщині, дуже раді, ми дуже зраділи, коли нас запросили. До вас. Ми ось їхали всю дорогу ми співали. Зробимо все можливе від нас, щоб ви отримали настільки радість і гумор, задоволення, гарний настрій, всього доброго. Гості, а це учасники творчих колективів із 22 областей України, завітали у рамках творчих зустрічей в усі райони Тернопільщини. Взяли участь у культурно-мистецьких заходах, приурочених 24-й річниці Незалежності України та у всеукраїнському фольклорно-етнографічному святі «Фолькфест» у Тернополі. Цьогорічний День прапора і День Незалежності особливі, адже в умовах війни. В районах замайоріли бойові прапори. В Тернополі державний прапор підняли рідні загиблих вояків. Сльозою радість обнялась у ці важливі для нашої держави дні.
цей синьо-жовтий стяг прибув з зони АТО, де наші бойові підрозділи 44-ї бригади мужньо та хоробро захищають наші кордони. Він підписаний всіми нашими бойовими підрозділами. І я хочу, і мої побратими хочуть, щоб цей стяг став знаком того, що ми переможемо. Ми маємо віру в нашу перемогу, ми вас не підведемо. Але нам потрібна ваша допомога, ваша віра в нас, ваша підтримка. Слава Україні! Майдан – особливе енергетичне місце. Він єднає небайдужих, єднає українців. Тут зібралися від малого до старого, щоб вшанувати пам'ять загиблих і помолитися за здоров'я і силу духу живих наших захисників. Ще декілька років тому більшість людей сприймали наш прапор як просто символ, один з атрибутів державності. І лише сьогодні ми усвідомили те, що це є не просто символ, це є дійсно наше знамено перемоги. Бачачи наш український прапор, ми відчуваємо гордість за те, що ми є українці, що Господь дав нам цю землю, цю державу. І цей дар ми повинні від всіх своїх сил захищати і обороняти від всякого ворога-супротивника, від всякого агресора. Що для вас прапор України? Це символ українського народу. Він є символом держави. Прапор – це святиня нашої держави. Незалежність, мабуть, зараз вона саме актуальніше, тому що йде війна, в принципі, за незалежність. Можна побажати тільки, щоб ми слідуючий рік, День прапора і День незалежності, святкували, в принципі, в мирній установці. Що мої хлопці більше туди не їхали. Для вас прапор – це? Це символ незалежності нашої держави. Це, в першу чергу, символ того, що наша держава існує, символ ідентичності, то, що ми є українці. Знаєте, хлопці, ті, хто не воював, і я, яка ніколи не була навіть близько до війни, тільки мої друзі, так, не можуть собі навіть уявити, наскільки, певно, важливий прапор в бою. Дуже важливий. Допомагає, в першу чергу, морально. Дуже допомагає. Тому ми всі маємо переплеті жовто-сині або закамуфльовані в себе на рукавах. Поклали квіти до пам'ятників національних подвижників. Урочистою ходою пронесли державний прапор міста. Відзначення національних свят відбулося у формі фольклорно-етнографічного дійства. З 22 областей України, включаючи Донбас, приїхали на фольк-фест до Тернополя творчі колективи. І як результат – семигодинний концерт на співачому полі. Ми приїхали з Черкащини на фольклорне свято в Тернополі, дуже зворушені ось такою організацією свята, таким щирим прийомом тернополян. Ми стараємося вчитися, от центральна Україна, ми вирішили так, чи зробили висновок такий, що має рівнятися от на Західну Україну. Тут набагато глибший і вищий український дух. Тримаєте національний прапор у Тернополі. Ви звідкиля? З Донбасу. Ми приїхали, дуже дякуємо всім, хто це зробив. Дуже гарно нас зустріли. Ми дуже раді. Дуже вам дякуємо за все. Накормили, напоїли і спати улягалися. Все дуже добре. Нам дуже подобається ваше свято. Дякуємо. Ви будете сьогодні співати? А як же? Будемо співати народні пісні. Кожна держава складається і утверджується непорушною цілістю її кордонів. Якими великими не були б московські насилля, вони не дадуть жодного законного права москалям на Україну. Ці слова творця першої української конституції Пилипа Орлика особливо актуальні й нині, коли ми відстоюємо нашу незалежність і захищаємо державний прапор.